тебе ніколи немає часу на нас. Ти взагалі не приймаєш участі в житті сім'ї. Ти не цікавишся нами. І з вами я, діджей Варя. І наш черговий нічний марафон. Ну, короче, поїхав на рибалку, закормився, сів. Як біла людина, випили по-людськи. Ваш дзвінок дуже важливий для нас. Піски, запусили шашлічком, почав полювати кар. Першого взяли. Ми чекаємо на ваш дзвінок. Та де ми? Третього взяли, потім шість ходів один за другим. Що ти за пляха життя? Ще тьоща зараза бивша приїхала, ти нерви мені. Тандем ФМ. Тандем ФМ. Тандем. Раді вітати вас на нашій радіостанції. Будь ласка, представтесь. Віка. Вікторія, дуже приємно. Ви бажаєте замовити пісню? Тут хтось є. Віка, не мовчи, я тебе прошу. Він там.